Ми практично в минулому році впровадили інноваційну систему конкурсного відбору. Веденням загальних критеріїв, спеціальних критеріїв, ми поступово привчаємося оцінювати проекти відповідно до їх економічної, соціальної ефективності, правильно виставляти пріоритети, правильно визначати, який це проєкт, яка в нього економічна або соціальна ефективність. І от коли ми на першій говорили по питанням удосконалення порядку і умов відбору проєктів по Державному фонду регіонального розвитку, ви, колеги, дехто з вас, якраз приводили приклади про те, що система відбору проєктів по ДФРРу має мати спільні риси саме з відбором проєктів по секторальній бюджетній підтримці. Це говорить про те, що ми, в принципі, рухаємося в правильному напрямку. Єдине, що нам треба дійсно створити таку систему, яка б дозволила нам легко і зрозуміло відбирати проекти, які дійсно будуть розвитковими. Колеги, я б ще від себе буквально коротенько два слова хотів сказати по цих змінах до нормативної бази, які відбулися. На жаль, на нашу думку, радників, які ми були залучені певною мірою в розроблення цієї нормативної бази до першого конкурсу, стався певний, скажімо так, відхід до гірших певних аспектів. Я зараз дуже конкретно не буду говорити, тому що там є багато що говорити. Основний момент полягає в тому, що, на нашу думку, органи місцевого самоврядування, дати їм можливість подавати проекти в реалізацію державної стратегії, так? На жаль, ми можемо отримати не 500, а 5 тисяч проєктів, і Мінрегіон тоді, я не знаю, що буде з цим підрозділом, який буде цим займатися, тому що потрібно розуміти, що основний тут принцип, який має застосовуватись, принцип субсидіарності. Тобто в нас кожен рівень має відповідати за ті задачі, які на нього покладені. Якщо державний рівень сьогодні має дивитися на, скажімо так, макрорегіональні проблеми чи мікрорегіональні проблеми, які сам регіон десь не може вирішити, тому важлива роль тут є або центрального рівня, ЦОВів, чому ЦОВи мають можливість подавати проєкти, і дуже важлива роль регіонального рівня, так, міжрегіональні проєкти і так далі. Зрозуміло, що від органів місцевого самоврядування ми отримуємо суперлокальні проєкти, дуже локальні проєкти, які абсолютно не, по деяких програмах вони можуть мати, звичайно, сенс, тому що є там людський потенціал, так, можливо, там є якийсь заклад профтехосвіти, який може суперінноваційну якусь програму впровадити за рахунок цих коштів і так далі. Але все ж таки ця вся ініціатива має збиратися на рівні області, оцінюватися з точки зору ось цих макрорегіональних чи мікрорегіональних проблем в цілому, і область має бути, область і центральний рівень мають бути ключовими гравцями. Тому що ДФРР дається для області з тим, щоб вона на своєму рівні, знову ж таки, займалася реалізацією тих планувальних документів з регіонального рівня, так, за принципом субсидіарності, місцевий рівень відповідає за свої проблеми. Тому ми будемо, звичайно, максимально радити все ж таки змінити цей порядок, оскільки ми можемо опинитися в дуже складній ситуації з точки зору кількості проєктів і об'єму роботи, який треба буде. І потім незадоволення, в принципі, тому що багато хто витратить час, ресурси і так далі, а коштів, до речі, по наступному траншу прийшло вже набагато менше, 5,5 мільйонів, а не 23, як це було спочатку, через невиконання ДФРРом оцього 1% бюджетного кодексу, на жаль, коштів буде менше, тому будуть певні проблеми. Так. Ось, тому до вас величезне прохання, зараз ще буде можливість Мінрегіону разом з затвердженням проєктів, які виграють перший конкурс, є така думка, що можна буде змінити ще певні норми ось порядків конкурсного відбору і використання коштів. Тому, якщо у вас є конкретні пропозиції теж по тому, як вдосконалити, то будемо дуже вдячні, якщо чи нам, чи Мінрегіон безпосередньо надішлете цю інформацію, якщо у вас є певне бачення. А так, в цілому, у нас ще є 15 хвилин, я хотів дати можливість вам висловитися з приводу всього, що ви почули і що ви думаєте про
про цю програму і про проекти і так далі. Будь ласка, хто бажає? Валентина, будь ласка. Я просто технічні такі речі стосовно реєстрації проєктів. До 27 вересня був дедлайн, і дійсно в останній тиждень це був такий невеличкий дурдом з подачею проєктів через нову пошту. Ми постійно обривали телефони, і вам і нам це не було потрібно. Можливо, треба реєструвати все до дедлайну, а потім давати 2 тижні на доопрацювання проєктів. Тому що коли привозиш заздалегідь, залишається дуже мало часу. Я пам'ятаю, що ми навіть приїжджали, щоб не передавати ці речі. Для того, щоб всі були в рівних умовах, можливо, треба реєструвати все, потім давати 10 днів на доопрацювання, не доопрацювали, тоді не допускати до конкурсу. Стосовно подавачів. Дійсно, якщо буде кожне село подавати проекти, то я думаю, що цей конкурс там і припиниться. Ви просто навіть не зможете це звести в єдину базу, тому що вони всі будуть їздити, передавати, і це буде просто саботаж роботи. Можливо, треба хоча б просити погодження від обласної адміністрації. Тобто всі, хто хотів подавати проекти в нашій області, всі подали. Тобто ми скрізь були заявником, ми скрізь були ініціатором, ми просто себе вписували. Ці проекти приводили до нормального вигляду, тому що якщо ви побачили би проекти сіл районних державних адміністрацій, які вони були на початках, то це б взагалі мало виглядало як проекти. Тобто, ми намагалися, у нас було 90 проектів, половину ми переписали самі для того, щоб вони виглядали як проекти. Просто цю роботу має проводити область, а ніяк на Мінрегіон працювати з кожним селом. Тобто, якщо ви будете вимагати хоча б погодження від обласної адміністрації листа, то тоді хоча б ці проекти через нас будуть проходити, ми їх будемо бачити і будемо хоча б їх якось доопрацьовувати. Ви знімете з себе якусь частину роботи. Крім того, технічне питання ще було зворотнього зв'язку. Тобто, було 5 програм, не було єдиної бази, єдиної людини в Мінрегіоні, яка би це все координувала. І була якась гаряча лінія, на неї було дуже складно додзвонитися. І, можливо, варто, щоб не була людина, а зробити якусь Google-табличку, дати всім доступ, і щоб всі бачили в онлайн-режимі, що з твоїм проєктом. Чи він дійшов, чи є реєстраційний номер, чи він зареєстрований, які є зауваження. Якщо всі туди будуть вбивати цю інформацію, кожна область буде це бачити, ви позбавитесь від сотні дзвінків в день. І останнє – це фінансування вже проєктів, які виграли. Тобто, хотілося б, якщо у нас будуть вже переможці, дійсно приїхати в Мінрегіон, щоб розказали, як будуть йти кошти, хто має давати які документи. Тому що для всіх це вперше. Ми, наприклад, є замовниками декількох проєктів, які вигравали. Для департаментів виступати замовником коштів секторальної підтримки – це вперше. І я думаю, що тут буде дуже багато дійсно труднощів з фінансуванням проєктів, реалізацією, адмініструванням їх. Тому варто було дійсно таку вузьку нараду зібрати після того, як будуть переможці, з вашими фінансистами, з бухгалтерами, я не знаю, з тими, хто буде відповідати, безпосередньо адмініструвати і фінансувати проєкти. Дякую. Доповнити до слів колеги, на такі наради варто, я просто пропоную долучити не тільки ті, хто переможець був, а всіх, тому що всім буде цікаво на майбутнє, як саме от такі моменти, тому що багато було непорозумінь з цього питання, як саме, гаразд, ми напишемо проєкт, як ми його будемо реалізувати, як підуть кошти. І це були основні застереження з боку деяких органів, тому що це могло навіть спричиняти таке, що не подавали проєкти з-за цих застережень. Тому цю інформацію варто буде знати, я розумію, в кожній області, як саме ці механізми повинні працювати. І ще окремо хотілося додати таку інформацію, що дякую проєкту «Юліт» в частині навчання проєктному менеджменту. Я взагалі сама була присутня на такому навчанні і хотіла побажати б, якщо буде така можливість, долучити до цього процесу більш широке коло. Тому що в чому у нас саме проблема у східних регіонах? В нас, на жаль, не було великої практики роботи з грантовими проєктами. А ось ця процедура бюджетної секторальної підтримки, вона дуже схожа на це. І ось якщо западні регіони, вони вже в своїх програмах
давно співпрацюють, вони розуміють цю процедуру, вони навчені, вони вміють писати ці проекти. В нас такої практики не було, можливості не було. І люди, які на місцях, ті ж органи місцевого самоврядування, це стосується не тільки бюджетної секторальної підтримки, а навіть проєктів ДФРР. Вони не розуміють, навіщо взагалі писати, ну, не вміють їх писати, не вміють окреслювати проблематику, і взагалі вони, ну, основних принципів вони не розуміють. Тому ми маємо такі проекти, а з цього потрібно починати. Дякую. Ось для цього потрібні агенції регіонального розвитку. Можливо. Ось ми плавно перейшли до завтрашнього дня. Але дякую вам за цей коментар, тому що я повністю розумію, про що ви говорите. І з збільшенням цього державного фінансування і на проєктній основі, а воно буде збільшуватися саме на проєктній основі, з переходом ДФРР на роботу з такими проєктами, не лише з нашими капітальними видатками, а з змішаними формами, так? Ну, потреба в людях, які вміють писати проєкти в органах місцевого самоврядування, величезна. І їх хтось має вчити, їх хтось має супроводжувати, хтось має допомагати робити ці проєкти. Оце якраз функція агенції, зокрема. Дозвольте запитати регіон. У мене є питання до регіонів. Ми запускали дистанційний курс навчання проєктному аналізу на сайті Всеукраїнської асоціації обласних і районних рад, Moodle, програма дистанційна. Я хотіла би узнати, чи хтось проходить і ваші відгуки. Тому що безпосередньо займалися питанням. Ви завершили. Завершили всі теми. Розпочали. Тому що цей курс якраз розрахований на те, щоб ви могли правильно описати проєкт і розрахувати всі види ефективності. Інституційну, бюджетну, економічну, соціальну, екологічну. Цей курс допоможе вам правильно складати проєкт. Тому що саме проєктний аналіз є цією частиною, де ви зможете зрозуміти, чи ефективно взагалі його запроваджувати, реалізувати, фінансувати, розпочинати фінансувати цей проєкт. За результатами проходження цього дистанційного навчання, ви отримаєте сертифікати. Можливо, буде запроваджено в майбутньому обов'язкова сертифікація, принаймні, членів регіональних конкурсних комісій, які відбирають проєкт, для того, щоб взагалі розуміння було, що таке проєкт, у людини має бути розуміння, що таке проєкт, і проєктний аналіз, і проєктний менеджмент. Я перепрошую, тоді нам прийдеться переписати порядки наказу 80-го спочатку. Тому що в тому складі, в якому зараз ми повинні формувати ці комісії, у нас таке навчання не приводить члени комісії. А скажіть, будь ласка, ви всі знаєте про цей курс? Всі в курсі? Ні. І бачите, частина людей знає, частина ні. Я думаю, що варто, можливо... Ми всім розсилали, всім областям, і ОТГ розсилало, в нас велика аудиторія. Ну, до речі, ми не знаємо. Василь, будь ласка. Да. У мене дуже короткий коментар у відповідь на питання, яке щойно було підняте, про низьку якість підготовки проєктних заявок органами місцевого самоврядування. В кожному регіоні є центр розвитку місцевого самоврядування програми ЮЛІТ. В більшості з цих центрів, по-моєму, в 20 з 24 є радник з питань регіонального розвитку. Функція цього радника, одна із двох ключових функцій, це допомога органам місцевого самоврядування в підготовці проєктів регіонального розвитку і місцевого розвитку. Тому вони мають ресурс, вони мають час, вони підготовлені для того, щоб проводити навчання з заявниками різних рівнів. В тому числі, в них є можливості проводити навчання на регіональному рівні, поглиблені навчання і безпосередньо допомагати в розробці проєктних заявок. Але є разом з тим проблема. В багатьох регіонах відсутня співпраця між Департаментом економічного розвитку або регіонального розвитку ОДА і Центром розвитку місцевого самоврядування або радником. Тому у вас такий ресурс є, але деякі регіони не використовують його. Я розумію, що буває там різний рівень підготовки цих радників, це дійсно так, і впливу на то нема. Але, ну, що є, то є, користуйтесь тим, що є, якщо хочете, будь ласка. Дякую, Василь, дуже важливий коментар. Будь ласка, ще хтось хоче прокоментувати? Пане Сергій, будь ласка. Я
коротко, я хочу подякувати, в принципі, фахівцям і радникам, тому що ми теж активно доволі приймали участь в цьому конкурсі. І я розумію, що наскільки було складно, дійсно дуже багато проєктів було. Тому велика дійсно подяка фахівцям Мінрегіону, які в таких, ну, достатньо складно це було таку кількість проєктів переварити. Подякувати особисто Василю Федюку, В'ячеславу Топору, Лукашенко Наталі, тому що вони достатньо активно, ми постійно на телефоні, постійно їх консультувались, запитували, тому дійсно це такий був перший шлях, він не протоптаний, достатньо складно, тому подяка. Дякую вам за подяку. Ще, будь ласка, так, пане Юрій. Юрій Лисицький, Вінниця, Центр розвитку самоврядування. Ви такий підсумок коротко зробити, чи дійсно зараз об'єднані громади, тобто органи місцевого самоврядування об'єднаних громад зможуть самі подавати, бути замовниками цих проєктів? Це перше. І друге, що з того, що я почув, сума на проєкти по сатурації буде в межах 5 мільйонів євро замість 23. Так чи не так? Ні, дивіться, ну, по-перше, та загальна сума, яка була по першому конкурсу, називалася там 634 мільйони гривень. Так, зараз будемо подивимося, які, скільки проєктів по кожній з програм буде підтримано, буде підбита сума, який залишок, мабуть, що залишиться. Цей залишок буде доданий до наступного траншу 5,5 мільйонів євро і буде прийнято рішення, на яку суму оголосити наступний конкурс. Так, попередньо, ну, з керівництвом міністерства, те, що ми чули, це десь приблизно, можливо, вересень знову. Можливо, але можливо і швидше, можливо. Ну, поки що така інформація. Ось, щодо органів місцевого самоврядування, то по чинних порядках, так, сьогодні вони можуть подаватися. Але ще, можливо, будуть зміни, тому що дуже великий ризик. І знову ж таки, ці програми не для безпосередньо органів, щоб вони подавалися в місцеве самоврядування. Через обласні державні адміністрації, так, це правильно. Через СОВи теж. Тому що, на мою думку, зокрема, і ви маєте більше працювати з СОВами, з тих проблем, які спільні є для регіонів, з певних проблем. Тому що от я знаю, що деякі проекти, які були найкраще підготовлені, вони були підготовлені саме СОВами і обласними адміністраціями. Є кілька дуже класних проєктів, які були отак відпрацьовані. Багато шансів. Василь Миколаївич, будь ласка. Юрій Іванович, я в цьому контексті що хочу сказати. Якщо це проєкт вирішує проблеми декількох громад об'єднаних, так, або ширшого, навіть, можливо, на регіональному рівні, ширшому плані, його варто подавати. Надто дрібні, локальні, невеличкі проекти не варто подавати. Ну, я не буду називати область, по одній, ну, але області... так, але його область подає тоді від так, кількох громад, від, а не кілька громад подадуть по окремому проекту вирішення якоїсь дрібної проблеми. Приклад такий стосувався інвестиційної діяльності першого компоненту. Підготовити інвестиційний веб-портал для одного району області, а в область немає веб-порталу інвестиційного, так давайте масштабний для області, для всіх районів краще зробити. Тобто такий десь мав бути підхід. Дякую. Так, у нас ще хвилина залишилася, ще пан, будь ласка, пан Руслан. Руслан Сивий, Рівне, Центр розвитку місцевого самоврядування. Я хочу звернути на другий розділ цього документу, цікавий, він дуже своєчасний, що ви презентували, пані Гамова, про передбачуваність фінансування. Дуже важливо. Тут, я думаю, варто додати Міністерство молоді та спорту, тому що йде мова про футбольні поля і 10% на спортивні об'єкти. І крім того, було б добре залишити цей відсоток на 19-й і 20-й рік, щоб, ну, перехідні об'єкти були дофінансовані. І останній розділ, тут варто, де йде мова про підтримку розвитку в регіонах агенції АРФ, тут варто написати не співпраці з регіональними офісами реформ, тому що це, чи зрозуміло, чи це офіс реформ асоціації міст, чи наші центри розвитку, тут було варто написати або стейкхолдери, вас таки раніше стопечно, покраще нормальне слово партнери. Дякуємо за пропозиції. Да.